Всім привіт! Презентую вам лот. Це матрас бренду Мерадісо. Він іде з оцінкою, тому що при транспортуванні було пошкоджено упаковку, є невеличкі забруднення, але він знаходиться в чехлі, який знімається, на блискавці йде як чехол, і можна без проблем його постирати. Його розмір 100 на 200 см. Матеріал поліестер. Вартість цього матрасу 1700 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!